У Дніпрі продовжуються серійні викрадення пам'яток з кольорових металів. Цього разу жертвою вандалів виявився коледж залізничного транспорту. В ніч проти 20 вересня невідомі викрали два флагштоки та спробували поцупити барельєф із викарбуваними іменами випускників навчального закладу. Вони мали звання Героїв Радянського Союзу та Соціалістичної праці. Барельєф намагались викрасти цього літа, але злодіям вдалося тільки пошкодити фасад. Тому за наживою повернулися та злочинну справу знов облишили. Адже важить ця пам'ятка 300 кілограмів. Це були флагштоки, вони були в єдиній формі зроблені з цвітних металів. В середині 20-го століття дуже красиві, витієваті, тобто відражаючі стиль, події, час створення нашого коледжу.